Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. На дорогах області від 5-ї ранку проїзд забезпечують 78 працівників обласної служби автомобільних доріг. Про це повідомила речниця служби Юлія Лебедюк. За її словами, розчищають дороги 51 піскорозкидач та 17 навантажувачів. Пориви вітру, дощ і мокрий сніг. У Желедицю прогнозують синоптики обласного гідрометцентру на найближчі 3 доби. За словами синоптика обласного гідрометцентру Оксани Софінської, вночі зберігатиметься мінусова температура. Вдень позначки термометра будуть вище нуля. 29 січня на Тернопільщині очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний з переходом на західний. Вдень поривчастий до 15-20 метрів за секунду. Слабкі хуртовини, налипання мокрого снігу. Температурні показники впродовж доби коливатимуться від 1 морозу до 4 градусів тепла. 30-31 січня очікується проходження атмосферних фронтів. Опади переважно у вигляді мокрого снігу. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Температури повітря нічні коливатимуться від 3 морозу до 2 тепла. 31 січня в день від 0 до 5 градусів тепла. Двадцять інструкторів з навчального батальйону оперативного командування «Захід», які пройшли курс підготовки британських інструкторів та отримали відповідні сертифікати, навчають військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади. Про це розповів прес-секретар бригади Юрій Кульпа. За його словами, підготовка військовослужбовців проходить за кваліфікаційним стандартом номер 1. Це модульна система, в яку входить навчання загальновійськових дисциплін. Вона складається зі стрільби, пересування, підготовки зі зв'язку, тактичної медицини, виживання та роботи в парі. Мета цих навчань – підготовка воїнів до ведення бойових дій за різних умов та приведення підрозділів у відповідність до стандартів держав-членів НАТО, розповів Юрій Кульпа. Близько 20 вчителів зі шкіл області сьогодні вчитимуться працювати з програмним забезпеченням у природничо-математичних кабінетах. Обладнання для 11 кабінетів закупили в минулому році за кошти державного і місцевих бюджетів. Витратили більше мільйона гривень, розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, навчання розпочнеться о 10-й годині у Тернопільській школі номер 28. Акція «Пам'ятай про Крути» до Дня пам'яті героїв Крут, які відзначають сьогодні, відбудеться біля музею політв'язнів на вулиці Коперника, 1 у Тернополі. Вона розпочнеться о 17-й годині, повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, захід розпочнеться з молитви, потім історичний екскурс, запалення лампадок, гутірка-лекція від історика Володимира Бірчика на тему «Гібридна війна Росії проти України. Крути і Дебальцево». Перегляд фільму «Крути 1918», концерт патріотичної пісні та «Польова кухня». Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.